Попрощалися із 46-річним помічником військового капелана Романом Скірою. Військового на коліна зустріли у Івачеві Долішньому. 3 роки чоловік був священником у кафедральному соборі рівноапостольних Константина та Єлени у Тернополі, розповіла його донька Христина Скіра. Писав, що я живий. Завжди повідомлення кожного ранку – я живий, все добре. Мамо, ми йдемо в наступ. Я живий. І буквально 23-го останнє повідомлення було від нього зранку, по-моєму, якщо я не помиляюся. Він написав «Я живий» і після цього 24-го нам подзвонили. І подзвонили взагалі, ми взнали через знайомих. Тобто командир мамі не зателефонував. Роман хотів стати військовим капеланом, згадує отець В'ячеслав Кізілов. Те, що я завжди бачив в ньому, це найбільші переживання за людей. Тому що ми, може, день-два ще попереживаємо, а він це ніс в собі буквально. 3 місяці тому чоловікові вручили повістку, після чого він пішов на війну, розповідає односельчанка Романа. Він сказав, якщо б мій батько був живим, він сказав би мені, що я повинен йти захищати Україну. І так він пішов, бо він сам був великим патріотом. Роман Скіра загинув 24 червня на Донеччині. У нього залишилися мама, брат, дружина та діти. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.